Я розповім вам про Україну своєї мрії. Україну, де стріляють лише салюти на весілля та на днях народження. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки. Де недоторканними є лише карпатські ліси, а не народні депутати України. Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунків за комуналку. Де є дороги і немає дурнів. Це Україна реальної та здійсненної мрії. Україна найближчого майбутнього. Україна, з якої не поїдуть наші з вами діти. Нагадую вам всім, це частина нашої передвиборчої програми 2019 року. Гарні, щирі, справжні слова та принципи, з якими ми йшли до людей у 2019 році. І об'єктивно повірили всі. І ті, хто сьогодні нас дивляться по телевізору, і ті, хто сидять в цій залі, і навіть ті, хто за нас не голосували. Ми з вами йшли сюди не за посадами, і тим більше не за грошима. Ми йшли для того, щоб змінити країну, зробити її іншою, зробити її кращою. Тому що ми всі в це щиро вірили. Я пам'ятаю, як світилися очі у тих людей, які долучалися до команди. Я точно це пам'ятаю. Я пам'ятаю очі людей на вулицях, на зустрічах, на ефірах, як вони нам вірили. Вірили абсолютно. Це була сліпа віра в те, що в нас все вийде. Все вийде, тому що ми нові, чесні, правильні, справедливі, інші. Тому що ми не такі, як вони. На жаль, сьогодні в цій залі я бачу вже інші очі. І очі у людей також дуже сильно змінились. Вони стали інакшими. Весь цей час я намагався робити так, щоб хоча б частина цих обіцянок стала реальністю. Не гарними назвами та гаслами, за якими дуже часто ховаються неправильні, незаконні речі, а реальністю. Але якщо ми повернемось до принципів, то принцип демократії, з яким ми йшли, право народу, став принципом влади більшості. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова змінив принцип «хто не з нами, той проти нас». Принцип «закон один для всіх» став принципом «друзям все, ворогам закон». А принцип, що офшори для влади – ганьба, став принципом «нічого страшного, у кожного ФОПу вони є». Сьогодні дуже багато бруду. Я ніколи не плив за течією, в 19-му році це не робив і сьогодні робити не буду. Жодна посада не вартує самоповаги, гідності, а головне, вона не вартує довіри людей. При будь-яких штормах та буревіях український парламент повинен залишатися запобіжником, яким він був в нашій історії, та точкою рівноваги та балансу. Це буде залежати від кожного з вас, я повторюю, від кожного. Тут не буде колективної відповідальності. Відповідальність буде лише перед країною та людьми. Це персональна відповідальність, якою буде наша країна в майбутньому. В незалежності від того, хто є головою Верховної Ради України, парламент повинен залишатися суб'єктною інституцією. Суб'єктною. Інакше це шлях до втрати демократії, до узурпації влади та втрати парламентаризму. Будь ласка, пам'ятайте про це.
Мої принципи не змінились. Мої цінності такі самі, як і були. Бажання та сили довести людям, що вони помилилися не всіх, також є. Впевнений, що і в цій залі таких людей буде вистачати. Завжди важко підійматися та йти проти системи. Завжди. Перший крок, він найважчий. Але якщо ти знаєш, що це єдино правильний вибір, робити його завжди легко. Я вам всім нагадаю, наостанок, ми коли йшли до влади, казали одне, що ми повинні стати політиками, але залишитись людьми. Давайте виконаємо хоча б цю обіцянку. А наостанок дякую, колеги, за конструктивну, ефективну роботу за ці 2 роки. Я сподіваюся, парламент залишиться парламентом. І люди в парламенті залишаться людьми. Дякую.